Україна попрощалася із Віталієм Білоножком. Це співак, у репертуарі якого була і опера, і світові шлягери, і українські народні та естрадні пісні. Жалобну церемонію провели в Національній філармонії України у Києві. Спогадами про Віталія Білоножка, його рідні та друзі поділилися із Романом Барашевим. Я люблю тебе, життя. Унікальний бас. Басів немає. Їх, в принципі, і не було на українській естраді вже давним-давно. Мабуть, 50 років на естраді їх не було. Був один Віталій Білоножко. Уявляєте, в оперному є, в народному. Мабуть, там на небесах, де співають ангели. А басів їм не вистачало. От тому вони забрали нашого Віталіка туди, в ангельський цей хор. Я люблю тебе, життя. У нього зупинилось серце, а в мене воно помирає. Він був надзвичайний, він був настільки легкий, він настільки любив життя, він настільки любив свою професію. Море квітів біля труни, сльози прихильників творчості видатного артиста. Вшанувати пам'ять Віталія Білоножка в Національну філармонію прийшли відомі артисти, композитори, посадовці. Він був польотною людиною, розумієте? Його репертуар українською мовою давав розуміння, якої ми нації, з якої ми землі. Я маю доручення оголосити співчуття від президента України. З великим жалем зустрів звістку про смерть Віталія Білоножка. Від нас пішов народний артист, чия творчість була зіткана з любові до України. Хлопець з села Слобода на Сумщині навчався у Сумському музичному училищі, потім у Київській державній консерваторії. Вже в юному віці він підкорив серця мільйонів. У 90-ті Білоножка збирав стадіони. Для двох сердець. Міжнародний фестиваль родинної творчості «Мелодія двох сердець», який Віталій разом із дружиною Світланою започаткували ще у 90-х, став головним проектом його життя. Обов'язковою умовою для участі було виконання пісень разом із рідною людиною, дружиною, чоловіком, дітьми. Виводив мене на сцену, коли мені було скільки? Років 5, може 4. І це було заради родини, заради його дітей, заради його внуків. Зірковий дідусь тоді працював викладачем кафедри естрадного співу в університеті культури, пригадує онук. Каже, завжди пам'ятатиме головний девіз свого зіркового родича. Кожен раз, коли я їхав, якийсь, наприклад, якийсь, може, туризм в якусь іншу країну, чи якщо в мене було щось важливе, якась подія, ось, навіть коли святкував день народження чи Новий рік, він сказав: «Віталік, не іскушай судьбу». Тепле сонечко сіда, синій вечір на горі. Тепер ця колискова у виконанні «Білоножко», яка довгі роки звучала у програмі «На добраніч, діти», залишається улюбленою для сина соліста рок-гурту «Юркеш». Засинав під його солодку колискову «Тепле сонечко сідає». Ми до останнього дня спілкувалися з ним, і коли він знав, що я також долучився до лав Збройних сил, він майже кожен день мені присилав якісь слова, якісь підтримки. Востаннє Віталій Білоножко виходив на сцену 5 років тому. Спочатку пандемії майже не залишав свій будинок на Київщині. Війна, все, не на часі. Війна дуже сильно на нього вплинула. З дідусем моєї мами залишився на дачі, спостерігати за хазяйством. Він записався в ТРО, ось, але йому сказали: «А ви вже старий, все, ви тут вже не треба». Я з вами. Він знав, що я люблю рибалку, і в мене мрія була, щоб з кабінету можна було ловити рибу, то він знайшов місце на острові Водники, і там ми поставили 2 будинки. І я дійсно з кабінету можу ловити рибу. Дуже любив Україну. Я думаю, там на Хмаринках він продовжує любити, він же ближче до Господа, і він йому скаже правильні слова. За популяризацію українських пісень та високу професійну майстерність Віталій Білоножко нагороджений орденами Миколи Чудотворця, Ярослава Мудрого за заслуги.
Але сам він вважав своєю головною нагородою любов рідних і близьких, а також шанувальників його творчості. Роман Барашев, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».